Розгляд справи щодо вбивства Михайла Глеби продовжили сьогодні. У залі суду допитали одного з ключових свідків – таксиста, який у ніч вбивства нібито підвозив обвинуваченого Бішка та його батька. Приблизно без 10 час мені подзвонив домофон. Жона підняла домофон, сказала, що я відкрила йому двері. Я вийшов на площадку і увидів, як Гребер підняти по лестниці. Я зрозумів, що треба, він казав, що йому треба йти тата помочи знайти. Він сів машину, ми поїхали в Подоріна. Подоріна. Пам'ятаєте адресу? Адресу не пам'ятаю, лише з Руської вулиці. Якщо з Руської вулиці, перший поворот наліво, я його на тому повороті залишив. Я се потім вернув у Дельфін, попробував двері, двері були відкриті, вийшов сторож. Я сторожа запитав, чи нема там дядя Славік. Він сказав, що я дядя Славік прийшов, я йому сказав, Едгар шукає. Дядя Славік не хотів, то я його забрав, ну, так, сказав йому, що пойте Едгу, угасує. Я його забрав і сів у машину, ми поїхали у Подвоєн. Там, де залишив Едгара, Едгар сів у машину і ми поїхали додому. На минулих засіданнях вже повідомлялося про докази, які начебто доводять провину обвинуваченого. Один із них – килимок з автотаксиста, на якому знайшли кров, у якій міститься ДНК убитого. Наголошували під час засідання на самому процесі вилучення килимка та переконувалися у правильності дій слідчих. Будь ласка, по питанням Коврика. Перший раз вас через скільки період часу оглядали автомобіль? Я не пам'ятаю, приблизно може десь через 2 дні. І тоді жоден протокол, який складався, ви щось підписували? По поводу коврика? Так. Ні, просто оглянули візуальну машину, сідушки, коврики, під ковриками, все нормально, і я поїхав. Потім через деякий час, там, 4 дні чи 5, не пам'ятаю, слідчий мені передзвонив, що треба їм коврик. Я поїхав, подзвонив слідчому, слідчий сказав, що пару минут почекай, бо немає експерта. Експерт поїхав, коврик витягся з машини, подивився, стряс його, подивився, сказав, що там нічого немає, забив його і поставив його в кульок. Також сьогодні обирали міру запобіжного заходу для обвинуваченого. Керуючись статтями 331, 372, 376 КПК України, суд постановив клопотання прокурора задовільнити, продовжити строк тримання під вартою до 7 листопада 2019 року включно. І вже 19 вересня відбудеться наступне судове засідання.